Відверто скажу, що так, я вирішив відразу йти в аеророзвідку. Я ще до того, як і ти займався дронами, то ну, тут вибір був плюс-мінус якби очевидний. Це військовослужбовець 47-ї окремої механізованої бригади на позивний «Джорно». Разом із побратимами він захищав Україну на Запорізькому напрямку. Нині воює на Авдіївському. Розповідає, працюють на дронах та крилах. «Мавіки – це ближній край, це там до 5 кілометрів за ЛБЗ, а крило – це, звісно, воно літає набагато далі. Мавік – це в основному використовується у нас як моніторинг, ти висиш і дивишся, щоб там танк не виїхав чи що, або якщо виїхав, вони зразу його бачать. То крило – це цікавіше, це ти більше як вільний мисливець, тобто тобі дають зону. Ти в ній літаєш, знаходиш цілі, наводиш артилерію. Джорно каже, українські військові постійно вдосконалюють свої навички. Втім, техніки бракує. Орлани, зали, суперками С-350 і 450, да, то вони, по суті, як класом вище стоять. Це значить, що росіяни можуть проводити більш глибинну розвідку. І більш довгу розвідку, ну, тобто більш довго літати і збирати інформацію. Тобто це, на жаль, дуже погано. Ворог у нас не такий, як там по телебаченню показують. Це вже не ворог початок 22-го року, що там чмобік і все. Зараз, в основному, всі, хто вижили до цього часу, вони вже дуже серйозні супротивники. А ті, хто нові приходять, то їх в основному вчать якраз ті, хто вижили. За час несення служби, розповідає військовослужбовець, неодноразово доводилося йти на ризик. Згадує, як одного разу разом із побратимами працювали з захопленого російського окопу. Ми виходили на окопи, які вже зайняті були нашими бійцями. І емоційно, що можу згадати, як ми йшли, а я типа опираюсь, там бліндаж був, дивлюся, там отак рука торчить. Ну, просто росіяни наприкопали, щоб він не смердів. За час війни, каже Джорно, зовнішньо майже не змінився, а от внутрішньо – так, став більш спокійним. Говорить, війна змінює людину. В цивільному житті, там, де я міг там спалахнути, то зараз я вже такі, ні, це того там, наприклад, не варте. Тобто давай будемо поспокійніше. З цивільного ж життя, каже, не вистачає свободи, бо є відповідальність та обов'язки. Втім, впевнений, перемога обов'язково буде. Це трохи трансформація і зміна держави. Навіть якщо зараз не вдасться там вийти на кордони 91-го, то повинно все одно бути розуміння, що якби всі зробили висновки, і держава стане краще. Олена Лисенко, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.